Всім привіт! Мене звати Віталіна, і сьогодні я хочу поговорити з вами про маски. Маски, маски, маски. Не в одній аптеці вже їх не знайти, а якщо знайти, то по такій ціні, що квартиру можна купити десь в Чернігові, так точно. Така от масочка. Її носити потрібно оцією стороною. Тут зверху є такий тримач для носика. І вона повинна щільно облягати обличчя тої людини, яка хвора. Хвора, а не для профілактики. Така маска пропускає геть все на світі, може не пропускати лише пил. Що таке цей коронавірус? Чому ми його так всі боїмося? І як він передається? Передається він повітряно-крапельним шляхом. Крапельним шляхом. Тобто крапля має впасти вам на дихальні шляхи, в ніс чи то в рот, хтось має на вас кашлянути чи чихонути і заразить вас. Якщо ж людина, яка кашляє і чихає людям в обличчя, носить маску, то вона кашляє в неї. І тоді такі крапельки зупиняються і не потрапляють на дихальні шляхи інших здорових людей. Кашлянуть можна, звичайно, на якісь предмети, на стіл, на поручні. Це може бути якісь пластикові стільці, столи. На таких поверхнях може зберігатися цей вірус і не помирати близько 5 діб. Тобто потрібно розуміти, що ручки теж треба мити з милом. Не обов'язково скуповувати ті антисептики, котрі лишилися по 1000 гривень в аптеці низьких цін. Не обов'язково це робити. Можна просто мити руки з милом. Мити ніс, тому що в нас є там таке волосечко росте, яке зупиняє віруси, пил та бактерії на рівні слизової передньої камери носа. Якщо це все робити, то можна захиститися. І ось це, по суті, можна і не носити, якщо ви не хворі. Дякую.